На території Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти у Рівному створять дендропарк. Відповідне рішення підтримали депутати облради на останній сесії. Дендрологічний парк створюють для збереження та вивчення різноманітних видів дерев, чагарників та їх композицій. На тій території, як з'ясувалося, ростуть певні види рослин, які мають рідкісне значення для нашої території. І на всій ділянці, яка майже 8 гектар, було розроблено наукове обґрунтування, що там можливо створити парк. Депутат Рівненської облради Микола Кучерук зазначив, що територію, на якій в майбутньому буде дендрологічний парк, неодноразово хотіли привласнити та забудувати. Однак, створивши парк у Рівному, майбутні покоління матимуть місце для вдалого проведення вільного часу. Ми думаємо про те, щоб наші діти могли ходити по парку, дивитися ті дерева, насаджені квіти, щоб ми не їхали у долину нарцисів на Закарпаття, щоб ми не їхали на тюльпани дивитися у Волинську область, а щоб наші люди мали можливість це все бачити. За словами голови Рівненської облради Андрія Карауша, зараз частка земель природно-заповідного фонду в нашій країні є недостатньою і меншою, ніж у багатьох країн ЄС. В Україні є затверджена мета, аби до 2030 року мати 15% заповідності. На Рівненщині відсоток заповідних територій складає трохи більше 11%. Ми робимо добру справу і ми хочемо взагалі цей парк назвати як парк перемоги, дендрологічний парк. І там ми плануємо створити терапевтичний сад. Це буде окрема історія для один з видів реабілітації наших військових. Ще взимку в області створили три пам'ятки природи в районі Хрінецького водосховища. Це Шибенська липа, Столітня верба, Боремельські яри. А в наступні кілька місяців триватимуть роботи над створенням дендрологічного парку в обласному центрі. Юлія Смаль, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.